10 ранку люди збираються до Хмельницького майдану Незалежності. Близько 12-ї на сцені, що огороджена залізним парканом, почав виступ музичний гурт. За полем дощем вірва схопила, тримає. Нас привели, ми прийшли. А хто привів? Викладачі наші. В коледжі об'явили про зустріч. А що не пила? Хто об'явили? Не знаю. Ну, я чув десь і так по телевізору десь бачив. Так що, ну, ми були усвідомлені про цю зустріч. Я не офіційний волонтер, але я агітатор кровний. Агітатор чого саме? За Порошенка. Доброго дня. Суспільний мовник Поділля Центр. Хочемо запитати, чому ви сьогодні сюди прийшли. Кортеж з'явився біля площі близько 13.20. О 13.34 кандидат у президенти розпочав свою передвиборчу промову. І ніколи не дозволимо поставити себе на коліна. Велика хоробрість і велика самопожертва героїв точно була недаремна. І перед вами, тут, в Хмельницькому, я обіцяю, Україна стане великою країною. Так, як ми про це мріяли. Так, як ми мріяли про угоду про асоціацію, про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Впускають ближче до сцени тих, хто внесений у спеціальні списки за наявністю паспорту. Вони проходять через рамки металодетектора. А що це у вас за списки? Це по спискам люди можуть тільки проходити? Ні, це просто для ідентифікації тих, кого ми знаємо. Я його хочу спитати. Ну, бачите, ви дивіться, як все красиво обставлено. За наші гроші, бо ж ми податки платимо. Я студент університету. З списком. А як ви зареєструвалися? Своєму розумі. Не знаю. І в своїй силі. Потрапити всередину під саму сцену нашій знімальній групі так і не вдалося. Ми дуже довго очікували, поки до нас вийде якась людина, яка зможе підтвердити чи спростувати нашу акредитацію, та за цей час ніхто цього не зробив. Зі сцени кандидат обіцяє повернути Крим та зупинити бідність. На кого в першу чергу ми маємо звернути увагу? На пенсіонерів. На пенсіонерів, бо їм зараз важче за будь-кого. Вони найбільше постраждали від російської агресії, від економічної блокади, від гібридної війни. Ми повернемо український суверенітет до окупованого Донбасу. І це ще одна причина, чому ми маємо бути разом. Разом ми маємо битися і разом перемагати. Провели аналіз по 22 пунктах програми перших там топ-10 кандидатів за версією трьох соціологічних опитувань, звичайно, туди входить Петро Олексійович Порошенко. Що стосується, наприклад, зовнішньої політики, то, в принципі, реально. Стосовно оборони і, то, в принципі, решти питань, які частково залежать від парламенту, це буде залежати саме від парламентських виборів. Тобто президент може запропонувати багато варіантів різних законопроєктів, але тут вже буде справа за парламентом, чи проголосують вони, чи ні. Потрібно президенту мати свою більшість. Парламенті, тоді він може виконати повністю запропоновану. О 14.36 Петро Порошенко завершив промову, зробив селфі з глядачами, які мали доступ до сцени. Після того одразу сів у автівку та поїхав. За 15 хвилин сцену, яку вчора облаштовували на Центральному майдані Незалежності Хмельницького, почали розбирати. Порошенко Петро Олексійович народився 26 вересня 1965 року в місті Болград Одеської області. У 1989 році закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Факультет міжнародних відносин і міжнародного права, спеціалізація міжнародні економічні відносини. Має науковий ступень кандидата юридичних наук, позапартійний. 4 рази обирався народним депутатом України. У різні роки обіймав посади секретаря РНБО, міністра закордонних справ, міністра економічного розвитку і торгівлі України. 25 травня 2014 року на позачергових виборах був обраний президентом України. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.